Фруктово-ягідний сезон триває. Наразі на піку популярності кавуни та дині. Наскільки широкий асортимент у Мукачеві та скільки доведеться заплатити, аби поласувати цими дарами літа? Закарпатська якість, доступна ціна, широкий вибір сортів – все це зробило кавуни та дині популярним товаром серед покупців. Продавчиня Світлана каже, попит на баштану продукцію зростає щодня. Наразі за один робочий день вдається продати до 200 кілограмів кавунів. Кавунчики наші закарпатські. І навіть Мукачівського району, дуже вкусні, дуже хороші. Приходьте, тепер у нас гарбузова зона пішла. Місто помідор люди сажають їх кавуни, так що дуже смачні, між прочим, виходяться. І дуже сладкі, і такі на розставуть, великі, красиві, і дуже вкусні. Та продамо так, 100-200 кілограм у день продамо. Досвідчені покупці мають свої методи вибору баштанних. Хтось шукає сухий хвостик, насичений колір та жовтеньку плямку. Хтось звертається до добре відомого методу, визначає стиглість постукуванням. Просто як з людським досвідом вже розуміємо, хлопчик-дівчинка – чи кавунчики, щоб він був пружний і щоб дзвенів. Отак. Деньки як обираєте? Деньки за запахом взагалі. І дивлюся, щоб хвостик був сухий-сухий. Нині середня вартість кавуна – це 15 гривень за кілограм. Тобто вдвічі дешевше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. За диню доведеться викласти 40 та більше гривень за кілограм. Покупці говорять, наразі ціна доступна. Ну, зараз нормальна ціна. Зараз нормальна. 15 – то нормально. То нормальна ціна. Кавуни файні. Вони всі файні. Продавці кажуть, цьогорічні кавуни на ринку місцевого зростання. Якість відмінна, як і смак. Завдяки ретельно відібраним сортам для культивації баштанних згідно особливостей Закарпатського краю. Є підприємці, які запросили до себе із Херсона агрономів, які в тому ділі розуміються, які знають, якому клімату нашому, який кавун іменно підходить. Тому вони пересаджують, дивляться, який підходить, щоб кавун мав смак. Тому що в Херсоні один клімат у нас зовсім інший, розумієте? Там один сорт кавуна, у нас зовсім інший сорт кавуна. Користі від смугастої ягоди багато. Приблизно на 90% кавун складається з води, тому вважається продуктом, який запобігає зневодненню організму. А це справжнє спасіння у таку спеку.